Так звана Росія розширює військово технічну співпрацю з Іраном, розглядаючи можливість передачі винищувачів та технологій протиповітряної оборони Тегерану. Якщо ці плани будуть реалізовані, Ірану буде легше захиститися від потенційних повітряних ударів з боку Ізраїлю чи США. Про це повідомляє за ваших танпоуст із посиланням на джерела. За даними видання, в березні російський виробник зброї компанія Старт запросив іранську делегацію на екскурсію на свої виробництва. Ця подія, описана як демонстрація науково-технічного потенціалу та виробничих можливостей, може стати підставою для передачі так званої Росією своєї військової технології Ірану. Серед продукції старт є комплекси С 400, які можуть виявляти та знищувати невидимі літаки, які є частиною арсеналу армії США та Ізраїлю. Наразі не ясно, чи буде мати ця екскурсія подальше продовження у вигляді передачі російської зброї Ірану. Проте джерела видання підтверджують, що після того, як Іран у 2022 році погодився поставити так звані Росії тисячі дронів Камікадзе та ракет для використання у війні проти України, співпраця між двома країнами лише посилилася. Зокрема, за словами за ваших танпоуст, Росія зобов'язалася передати Ірану свої передові винищувачі та технології протиповітряної оборони, які допоможуть Ірану посилити свій захист від можливих атак з повітря з боку США чи Ізраїлю. Така співпраця приносить обом країнам значні вигоди, підвищуючи статус Ірану від молодшого союзника до стратегічного партнера. Для Ірану це переважно не продаж зброї, а отримання технологій і нематеріальних вигод. Згідно з представниками розвідки США та Близького Сходу, Росія також отримує вигоди від співпраці з Іраном, включаючи закупівлю додаткових військових товарів на суму близько 2 мільярдів доларів. Ставте лайк, коментуйте. Підписуйтесь на канал, підтримуйте канал Гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!